Добрі любі брати і сестри, за те, що Бог дозволив нам бути разом, і ми маємо той вечірній час, маємо ту спільність. І хотів разом із вами говорити ще раз і ще раз, слава Богу! Ви знаєте, те, що Бог робить, то Він робить безпомилково. І ви мені позавчора казали, що я буду Чикаго, я вже в то не вірував би, і ті браття, куди я приїздив, то вони чекають на сьогодні там у Масачусетс. Але мені дуже було, я вам відверто скажу, бо не дивлюся на вашого просвітера, то легше говорить, ми хоче дивитися трошки слідувати. Він тоді, коли були в Лондоні, в Сінчика було 75, була річниця. І запрошував, я мав тоді попасти, але так, вийшло, що я не попав. І сестра, яка бачила мене в Норпорті, є тут чи немає? Дуже просила в церкві, ще брат. І я так згадав і кажу, що ну по-українськи получиться, обіцяного ждуть. Скільки років навіть на Україні? Ну, то є 6 років вже пройшло. Але то вже, знаєте, так по кетчу українському. Ну, нічого. Але браття із Колумбуса, навіть Бог благословив, вони покинули свої роботи і зголосилися, я вам сказав, відносно те тяжко, ми сьогодні раненько зірі виїхали. І цілу дорогу, але хоч запам'ятаю американську дорогу, 4 рази ми платили за дорогу, так? Я такого не бачу, ну, це був гроші в Америці. Де ми їздили, то не платили, там трошки, а тут 4 рази платили. Я вже ж казав, тут мене, там 50 центів, там 50, там 5, і все гроші давай. Ну, нічого. За те, що ми є у Домі Божому, є все добре. Я буду говорив слово, скільки Господь дозволить, як я не маю такого здоров'я крепкого, але ви в 2000 році. Мені сказали, що я був би з вами, ніколи не повірив. Я вам ще одну скажу, деталі того, що не повірите, правда? То з України. Я вам скажу, що я сьогодні стою перед вами, я маю інвалідність першої групи, то ви не повірите, правда? І моя лікарка, яку знає, ще в Америці, вона на лікарні положила. Мені 2 години дозволяють тільки сидіти і ходити. І дякую Богу, я вже 3-й місяць ходжу. Приїхав я в Норпорт, дали мінеральні води, Бог дав, що мої рані на ногах. 5 років не загоїлися, там за 10 днів загоїлися. Моя нога, яка була розпухла, вона майже скинулася до місця. І оце, що у вас побуду, ну, Клівлен ще просять. При зібранні в Пітсбургу і знову їду на Флориду, і додому. Хочу крепко, хочу додому, вже до краю. Я вам скажу, що там мені ліпше, що там я маю групу, маю невіручу аудиторію, мені легше говорити з невіручими, з вами віручими. З вами віручими, хай ваше говорить. Мені легше говорити, де не віручі, знаєте, бо там є що віручі. Але Бог дозволив нам бути разом, то є добре. То є добре. Я не докінчу думки, я був у 2000 році, коли я був приходив до постелі, коли мене розбив інсульт. І мені сказали, що я буду тут. Я засумнівався. Коли я вийшов з кому і так лежав, жінка біля мене ночувала, підійшла старушка, розтягнула руку і так на російській мові каже, так вони не говорить Господь. Син моє, дитя моє, йди отрими, пойдеш ногами своїми, подивиш руки свої во славу Господню, як співав перед тисячами, так і поставлю тебе. Я усумнився тоді. Тому що ти говориш, я повторити не можу, дихати не можу, а ця сторона мене взагалі була віднята, як рука, так і нога. Але сьогодні дякую Богу, що мої ноги привели вас, привели мене до вас. І коли я проповідував після хвороби в Тернополі, а потім у Львові, у Володі, на Симофорні. І тоді так зібралося у Львові людей, і Левка була на Симофорні, там було битком набито 1000 людей. І я сказав тобі, стої кафе, дрежив Господь. Якщо він оприділив, то він і звершив. Амінь. Благословенний Господь. І то, що я стою перед вами, хочу застерегти. Коли то, що я такий святий Валерій сьогодні перед вами, а ще раз переконуюся, мир з Господнім всіма нами, Його милосердя, моїм розумом, моїм чуттям, я не можу оцінити Його милосердя, лише по милості Божій, Бог продовжив моє життя, і я знову сьогодні стою перед аудиторією, проповідуючи Слово Господнє, і радію моє серце, коли бачу, як йдуть люди на покаяння, тому що для мене це найбільше чудо. Бо коли людина була хвора і оздоровлена, то є добре, але вона все рівно смертю помирає. Але людина, яка була мертва в грісі або скресла в Бозі і вже не вмирає, живе вічно, то найбільше чудо, яке ми можемо бачити на цій землі. І тому, коли наркоман чи п'яниця, чи ще хтось кається, то для мене є велика насолода в моїй душі, що ми знову і знову привертаємо брата і сестру. Я хотів би сьогодні зачитати місця Святого Писання для нашого збудування, щоб ми ще раз і ще раз порозмитровували, що хоче Бог говорив сьогодні до нас. Я буду, можливо, читати сьогодні не таке тематично, але я читаю те місце, яке щось Господь дав мені читати до речі, що думав за нього. То буде 20 розділ Івана Івана сказано.
Це те місце, коли вже учні Христос воскресли, вони з острахом юдею закрилися. І ось ми читаємо 20 вірш. 19 вірш другого половина. Коли замкнені з острахом перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і говорить їм: «Мир вам!» І сказавши це, показав їм руки свої, і ребра свої, учні зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм друге: «Мир вам! Як Отець прислав мене, так і посилаю я вас». Ви знаєте, я не знаю, як правдиво говорити, але сьогодні, коли проповідуєш, дивишся в зібрання, і дивишся, що правду в вічі, можна злукавити, можна правду не сказати, але злукавити, то як ніколи сьогодні нашому словенському народові треба миру Господа. Я хочу, ви не розумієте, але я ще раз переконливо кажу, чи то ми на Україні, чи ми то в Америці, чи ми то, де я був, нам сьогодні, як ніколи колись, хоч мир завжди був треба, але як ніколи колись сьогодні треба для нас миру Господа. Я думаю, ви Христос тут, напевно, чекали, я не дуже гарна церква, я перше це не знаю, але ви, Господь, дівився перед нам, я, напевно, думаю, сказав би знову: «Мир вам». Мир вам у собраннях, мир вам у родинах, мир вам у сім'ях, мир вам у серцях ваших, братці і сестри. Ми можемо багато говорити про Бога, але коли не маємо миру у серці своєму, то ми буваємо тим бубном будючим. Ми буваємо того, що ми лише вже поговорили, і за царство, і казати, воно нам дали, воно все зготовлене, Бог все приготовлене. Але якщо я не маю, того миру, чи хіба я буду мати з Господом життя? Господь, коли свідчив свою працю на цій землі, коли бувши на цій землі, то він каже: «Мир залишаю вам, мир даю вам, мир свій, не так, як світ дає, а я даю вам його». Той мир дається тоді, коли ми приходимо до Христа, чи зберегли ми його в своєму серці. Я пропинув один тюрмі, і ви знаєте, тут на Кривоскова тюрма, жіноча або дівоча, там до 16 років сидять діти, ну дівчатка всі. Ви знаєте, сидять там переду, років 40, мені здається, їм, а їм до 16 років, там нема старіших. Вони всі в морщаках, вони всі понаколуваті, прокурені, спиті, вони так називаючи ведуть себе. Я запам'ятав одного, так себе там, ну, ломила, коли підійшов, почав говорити: «То скажи мені, за що ти сидиш?» Ну, ви знаєте, на Україні, я так вважаю, на Україні, що в тюрмі проповідаєш, там всі святі люди. Кого не питає, за що сидиш? Я не за що. Перевага російської мови: «Ні за що, ти в маймалі посадив, і ну ні за що, всі видні переповнені тюрми, ну ні за що сидять». Так, за що ти сидиш? Ні за що. Коли я запитав ту жінку, яка в сторожі, вона каже, кололася з 11 років. Вона кололася наркотиком. Вона прийшла додому просити гроші, мама не дала. Бабушка облічила, вона всадила кухонну ножа, зарізала бабушку і зарізала маму. Бабушка померла зразу, мама в лікарні. І знаєте, коли я це почув, я дивлюся, ну що ти в житті познало, дитя, тобі на 16 років, ти вже так не маєш, ти сидиш у тюрмі. Дитя, ти вже твоїх життів вбила, рідніх життів тобі ти вже вбила. Що ти знаєш? Ви знаєте, чисто по-людськи якось воно відкидає. Чисто по-людськи людина пролила кров, але Христова любов, вона робить велике. Коли я почав знову їй говорити, сказав за цю бабушку, маму, і коли почав говорити і далі про Христа, вона впала на коліна, одна із старших на покаяння. І знаєте, вона молилася, але вона не просила Бога помилування. Вона все плакала: «Мама, бабушка, прости мене, прости мене». Вона не чула за Христа, вона не бачила Христа, вірила в тому зібранні, але перед її очами стояли бабушка і мама, вона все просила: «Прости мене, прости мене». Браті і сестри, згубити мир дуже легко. Найти мир, то є тяжко. Але ми маємо оправдання, оправдавшись вірою, маємо мир з Богом. Тому хай Господь дозволить, щоб ми мали те оправдання в Господі, в Ісусі Христі, і мали те вічне життя. Для дальшого продовження нашого служіння я читаю в першому розділі 1 Петра, перший розділ, 17 вірш. Якщо ви були на Україні і слухали мою касету, то я саме толкував це місце, де я повторюся в вашому зібранні. То буде 17 вірш, перший розділ Петра, 17 вірш. І якщо ви називаєте отцем того, який судить безсторонньо кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час земного вашого мандрування, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом викуплені від суєтного життя вашого, переданого від батьків ваших, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця.
Повторюся ще разок. І якщо ви називаєте отцем той, який безсторонній судить кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час земного мандрування вашого беру за основу. Далі каже, знаючи, чим ви викуплені, знаючи, ким ви покликані, і тому, браті і сестри, я хотів би далі зупинитися на цьому місці писання. Хай Господь благословить. Що хочу ще одне сказати, я не привів вам другу науку, тільки я почався на перед, можливо, я не зможу довго стояти, я або ногою постукаю, або чуть-чуть хожу, я не привів, що вас ходили, я маю проблеми, я не можу довго стояти на ногах, то є в мене в місті, добренько. Ви мусите мене в місті, бо я в гостях. В гостях ви всіх вміщаєте, своїх ви не завжди вміщаєте, але гості то ви мусите терпіти, правда? Добре є. І ось так Петро говорить, звертаючись до народу Божого, і каже, якщо ви називаєте оце, кожен із нас, коли ми молимося, чи ти є православний, чи ти є католик, чи ти є греко-католик, хто би ти не був, ми молимося Отче наш, і кажемо, батько наш, Отче наш. Ми називаємо Отця батьком, і розуміємо те, що він буде судити безсторонньо, ми то розуміємо, я не тривожу вас до цього, бо ми вже віруючі. То каже, проводьте не страхом час земного мандрування вашого. Називаємо батьком і далі каже, знаючи, що над тим сином Золотого викуплені від суєтного життя. І цікаві мене, переданого від батьків наших. Я хотів би взяти за основу це слово переданого від батьків наших. То був на Україні, пам'ятаєте, що хтось мав організацію або говорив з невірючими людьми, перше питання, яке вони дають нам, або у кір кажуть, я батьківську віру не поламаю, правда? Кажуть, який мій батько, такий я. От батьківську віру тут не поламаю, та батьківська віра на часу вам заводить. Подивися на те все, яка ж та віра. І Слово Боже каже, що ми вирваті від суєтного життя, даного нам від батьків наших. Для того, щоб мені далі говорити, я хотів би трошки знати аудиторію, щоб знати, як правильно. Бо я перший раз, але ви багато з України. Не стидаючись, підніміть руки ті, хто не чув мого свідоцтва, як Бог мене покликав до спасіння. Підніміть руку. Ай, йо, це багато. Вона говорить, а вона не говорить. Добре. Якщо, браті і сестри, дивитися на це місце писання, і я дуже часто на його проповідую, як в касеті, як на організаціях. І коли я більше уникаю це місце писання, то чомусь більше я починаю думати за своє життя. Мені дуже тяжко, коли кажуть, що батьківська віра, і ми її не поламаємо. Зачасту нема що ламати. Перед відлітом до Америки, я з групою «Хвала з Рівного», ми проповідували в Житомирській області, там були по селах. Можете розуміти, що робиться, приходить голова сільської ради, в район до просвіта не каже, змилуйся, якщо ще ти не поможеш, ніхто не поможе. Що таке? Нема ні церкви, ні зібрання. До 30 років запалені в 3-5 чоловік помирає з горілки. Каже, зробіть собрання, може це що вплине. Зробіть, що от мене залежить, я все вам поможу. Зобрали людей, ми поїхали групою. І знаєте, я після того довго плакав. Я говорив вже в Огайо, говорив там, значить, у тих місцях це свідчили, але хочу засвідкувати ще раз. Я говорив Слово Боже, вони плакали, сп'яніли таким приємним запахом, не чешені, не миті. Я згадав одного мужчину. І от була борода, здорова, пом'ята, голова така, в Америці я таке бачив, вони тоді розчісуються на моїх футбах. Так певно він в Америці таке побачив. То розчесили, таке потлати. В очках такі, думаю, років 62 йому буде, 63 роки такі. І коли я скінчив тою проповідь, підійшов до нього, він був плакав, яка правда скаже. Я сьогодні, коли украв жінці останню простиню, пропив її за шклянку горілки. Я зараз прийду додому, то буде, не знаю, що буде жінка робити, але мене сушить, мене палить, я не можу. Я умру і стоїть плаче. Я почав йому говорити про Бога, про покаяння. Але йому одне, дай рубля, ну дай, дай гривня, дай, щоб щось купити, ну що купити, знаєте, що купити в Україні. Він хіба не хоче. Я почав ще йому говорити, я кажу, слухайте, ви життя живете, ну то що, з того, що я живу? Ось якого року? 73-го. Я йому 63 роки зробив. А він 73-го року, сьогодні ви здивувалися, а в мене сльози бризнули. У 30 років він втратив все. Він втратив лице людини. Він все втратив, ми сім'ї, нічого, все, вже немає нічого. Я казав, коли я приїду з Америки, обов'язково ще раз буду їхати до вас з рукою проповідувати Слово Боже. Людина, гріх знищив людину геть. Але ця людина каже, ну до вас іти, але ж то батьківська віра, ламать, ви що?
Ламать нема вже що, пробив ти чоловіче її всю. Прокурив ти її всю, вже там нема що ламати, якщо ламати, то треба щось мать ламати, чуєш? Там вже треба шукати. Співаємо в російському тексті, другу вставай, тебе це нужно, ну вставати треба. Ви знаєте, коли говоримо з батьківською вірою, я завжди плачу. Мій тато покинув мене, коли мені було всього 3 роки. Мені було 3 роки, він покинув мене. До мене завжди лякали батьком, будеш ти слухняний, до батька заведемо. Батько згорів з горілки. Я сьогодні батько теж, я маю 8 дітей. Я маю 2 сини. На Україні мені кажуть 2 сини, остальні діти, і 6 дочок. Крепко ж дав 6 син, але Бог дав нам дочки, дочки, дав Бог мені Рувима, дав Бог мені Веніаміна. Я маю синів, але маю їх 8. І коли часто я в відрадженні їду, приїжджаю додому, вони всі ждуть мене. Як коли, знаєте, я їду, що я завжди люблю купити, бо я батько, це мої діти. Я не знаю, чи мене, чи пакет, але що ждуть, обично пакета забирають, розділять того цукерка. Для вас це є смішно, для України то не є так. Так, ти не завжди цукерки купиш такого достатку. Заберуть, а я не раз іду хату, другу кімнату, плачу. Розвідка чого? Зараз не питає, бо я знаю, бо мій батько ніколи не дав мені цукерки. Мій батько ніколи не дав мені браніка. Моїм батьком лише лякали мене. І кожен раз, коли я дивився на своїх дітей, коли дивився на вас, дітки, я би хотів, щоб ви пам'ятали, що у вас є тато і мама, ще віруючи, і завжди так коли Бога. Я не раз не кажу, коли кажуть, що сирітська доля, вона є щаслива, або вона є солодка. Неправда. Сирітський хліб гіркий, повірте мені. Я той хліб з'їв повністю. І чашу я випив повністю. Покинув мене тато, коли мені було 3 роки. У той момент мама травму черепа отримала роками в лікарні. Бабушку спаралізувало. І я не забуду той момент, я не раз засвідкую. Я не забуду, бо я був таким, можливо, меншим, як цей хлопчик 5 років. Бабушка лежала прикута, а я їсти не хотів. Сусідка раз прийшла, друга, потім 2 дні немає. З дверима були закриті. Я їй стукаю, мамо, чого ти лежиш? Вставай, я їсти хочу. Вона каже, ні, сино, я не можу підвестися, я теж хочу їсти. Там бараболі, там мій син ріки, воно дрова. Підпалив плечі. Я підпалив, тільки дитя помаленьку, щоб з душами не погоріли. Став у лека, поставив я. Лив воду, не пам'ятаю, що за топ розупив чи ні, накинув туди. І все підливаю, і бістрі тіли дрова, щоб скоріше воно булькотить. Та мама напевно все. Залив вогонь і знімає, будемо потрошку їсти. Я залив, але забув одну деталь, що гончірку треба взяти. Я голими руками схватив. Та залізо. І сьогодні, коли я дивлюся на свою руку, на цей знак, який остався мені на все життя, він каже, цей знак для мене. Батьківська віра. Я опарюся повністю, і тоді, коли я опарюся, я уповнувся на тому кип'ятку, і перший раз в житті, як дитина, скрикнув, Боже, змилуйся наді мною. І я дякую Богові, що він почув ту мою дитячу молитву, і прийде час, він змилувався наді мною. І на сьогоднішній час я ще раз кажу, він змилувався наді мною. У моєму спасінні він змилувався наді мною. У моїй хворобі він змилувався наді мною. Дав мені прощення, дав мені мир, дав мені милосердя своє. Я сьогодні стою по тій милості перед вами, мої браті і сестри. Я шукав цю милість. Я шукав Господа. Так, я шукав його в лаврах, в монастирах. Я шукав його в печерах. Але він знайшов мене недалеко в Поліському хуторі. Не я його знайшов, а він знайшов мене. І тому то, мої браті і сестри, вибрати написано суєтно життя. Я дякую Богові, що я сьогодні не маю батьківської віри. Я ще більше дякую, що я сьогодні маю не православну, не католичну, не п'ятидесятницьку, не баптистську віру, я дякую Богові. Бо написано, маєте віру? П'ятидесятницьку. П'ятидесятницьку. Божу. Мого серця і мого Господа. Мого серця і мого Господа. Чуєте? Це індивідуальна віра наша. Але це треба зрозуміти. Це треба, щоб відкрилася рука Господня для кожного із нас. Я би розстав так, як і всі діти, сироти. Я не можу того забути, що говорив вчора. Тоді, як ми з сусідськими хлопцями гралися там в калюжах, як там в Україні, пам'ятаєте, 60-ті роки. Яка там ігрушка, яка там цацка, хто його ж там мав тоді. Але пам'ятаю, що їхній тато в лісозазі робив, і коли він приїжджав 13-14, то і була зарплата. І він тоді дуже веселий їхав до хати, бо всі тоді веселі їхали, бо зарплата, це закон український був, вони вмивали ту зарплату. Але саме основне, коли побачили батька хлопці, вони зривалися, бігли вбережали, тату, тату! Він когось підкидав угору, когось крутив, а зрештою віймав цукерки з кишені, кожному давав. Ну і я туди біг.
Ми не то, що давали, скільки не правда бойовий хлопець був, якщо він тебе заберу все рівно, то мені так давали. Але того разу я не витримав. Ви знаєте, він так по це їде, а я чомусь зірвався першим, побачив побіду зустрічу. І не знаю чому. Я ніколи в житті не казав тату. А то вирвалося з моїх уст. Тату, тату, так мені хотіли сказати це ім'я. Комусь він зупинився. Поклав свого велосипеда. Узяв мене руки, підкинув високо мені притиснув. Якраз синок, як виростеш, все буде добре. Дав мені жменю цукерки, я таки думаю, не побіг додому. Як синок виростеш, все буде добре. Я запам'ятав ці слова. Я запам'ятав ці слова, коли одного разу вечором мама моя прийшла з лікарні, вона важко ходила та синок. Давай підемо на вечорки до сусідів. Ми пішли до сусідів на вечорки, але ми тільки переступили поріг дому. А сусідник зверішиться, чого йде, що тобі знов треба? Ось моя мама зупинилася, так притиснула мене рукою до своєї руку, до своєї ноги. І каже, я нічого не хочу. Я хотіла посидіти у вас на вечорках з дитям. А, я думала, що щось хоче, я думала, що щось хочеш. Він не виганяв нас, але моя мама чомусь розвернулася, взяла мене малого за руку і почала йти додому, плакала крепко, мені було дивно, мамо, що ти плачеш? Ви ж мене матюкав, не вигнав. І знову мама сказала, синок, як виростеш, все буде добре. Я не розумів, чому не клала мене спати, все цілувала в голову і кричала на зі мною, синок, рости скоріш, дитя, як виростеш, все буде добре. Сирицький хліб я з'їв, і ніхто не обманить мене, що він є добрим. Ви знаєте, не раз не украсти молоко в сусідки, бо я їсти хотів. У садку груші міг покрасти, бо я їсти хотів. Бабка лежала, мама в лікарні, а я жив просто так. Одне було добре, що в школі я гарно навчався, мене любили вчителі. І одне було, я кожної неділі йшов до церкви. Я кожної неділі йшов до православної церкви. Тоді у нас була російська православна церква. Наперед заходячи, я вам хочу сказати, я дякую Богу моєму, що моє юність, моє дитинство прийшло при храмах, монастирах і церквах. І все добре, що навчила мене церква, я взяв своє серце. Я дякую Богу, що я не був під мостом, чи в наркотику, чи в бутилці, але я йшов до монастиря. І все добре, що церква дала для мене, я взяв своє серце. Мені багато кажуть, що ви поламали віру, ні, мої мили. Я віру ніколи не поламав і не поламаю. Я віру у Христа Ісуса і вірую в Нього. Я вірю, що я обродила пречисте, благословенна діва і вірую, віру у те. Я вірю, що він помер за гріхи мої на Голгофському хресті, був похований, у воскресі вознісся і сів праворуч Отця Небесного, і знову встав і принес туди живих і мертвих, його царство не буде кінця. Я вірую у це. Вірую і буду вірувати, брати, сестри. Я віру свою не поламав, а от служити Богові. Я дякую Богові, що він показав мені, як мені треба було служити. Я вам свою уяву. І ось коли я закінчив восьмирічну школу, я поступив на військову кафедру медичного. Але ви знаєте, ціль моя далі брала. Я добре навчався в школі, але я хотів вище мати. Я хотів стати священником. Моя мама ведуча дискантхору. Тьотя ведуча дискантхору. Дядько і тітка дякували в церкві. Я завжди був при церкві, при храмі. Кожної неділі, можливо, не було у мене навчав в черевиках, часом за шнурівок, але я не стидався йти туди. Я вже казав, коли я молився, був час, коли хрести батько або хрести мати мені дали копійки у школу на булку. Я ніколи ж купляв. Я завжди приходив у церкву, купляв свічку і ставив перед лицем Божим. Так я розумів. Але одного разу був праздник, а у мене не було, мало копійок було. Я прийшов до касирки і кажу, що тьотю, мене бракує копійок. Дайте мені саму маленьку свічку, а я вам донесу гроші на другу неділю. Чомусь вона мені дала саму велику. Погладила мене по голові, заплакала і каже, дитя, будь благословенне. Я запитаю, як я поставив цю свічку перед іконою Спасителя, як вона довго горіла. Я не можу цього забути. Я забуваю, що я вчора їв, що в Америці. Я забуваю, що я вчора їв, але дитинство забути не можна, чуєте? Не можна забути дитинство, браття і сестри. Не можна забути, коли я брав грушку в тітки, вона мене била друком і дала бандюга ти. Вона витягла мене, а я таки впав з одної грушки. Сьогодні, коли вже я стою на ногах, коли маю сім'ю, коли маю добру працю, то тетя не раз каже, слухай, ну, Степанович, то ж ми родина, твоя баба і мій дід у четвертому коліні були. Сьогодні вже родиною стали, але чомусь не родина, я сьогодні пам'ятаю, а кійки пам'ятаю по моїх ребрах за ту грушку. Ви знаєте, можливо, я індивідуально розказую своє життя, але не знаю, чому. Я рідко так виходжу на відкритість, але я вирішив поступати все ж таки в семінарію, щоб стати священником. То є Тернопільський, ви знаєте, про чаю монастир Лавра, це моя духовна обітель.
Мені треба була одна рекомендація для поступання і по 5 чи 6, але благословив епископат, благочинство і багато благословило. Церковну слов'янську, слов'янську мову я став не на пам'ять, а рахувати без пам'яті, тому що дуже молодий почав читати апостола, і я дуже мав добру літературу. Та як мене робили священники, вони мені давали цю літературу 5.24 Іоанна, 5.24 Іоанна. І далі читаю за текстом. Аминь, мила Божа, може слушаючи словеся, ми вірбо пославшого ім'я там живот вічне, на суді пришед, розбежати смерті в живот, аминь, мила Божа. І на наставки время наслаждав вже кроме от, услышав от Сына Божия, і услышав ім'я там живот вічний. Це не спішка, любі мої, це Євангеліє, яке я сьогодні перекладаю, і особливо сьогодні, коли є різні переклади, я часом беру слов'янський, мені легко тоді коригувати, читаю по сьогоднішній день. Але ви знаєте, ніколи не вникав, що я читав. І я вирішив поступати таким в семінарію. Я проготував ці документи, для мене було тобі легко. Всі були більше впевнені, що я вже священником. Але мені треба було брати маленьку довідку з місця прожиття. Коли я прийшов на місце прожиття, взяти довідку, сказали, що ми тобі даємо, треба йти туди і туди. Я прийшов, коли мені сказали, в район, там було написано в російських буквах, районне відділення, ну і три веселі букви, я думаю, з України пам'ятаєте ті букви. Я підійшов туди, мене зустріли приємні люди і кажуть, що ви хочете, коли я хочу в семінарію, мені треба довідка. Погодіть, в будь-який інститут нам поможе молодий чоловік. Ми світло зброєм, ви що, молодий чоловік? Будь-який інститут допомагає, вам знає способності хроніка. Я хочу бути священником. Ти що? Та ж не модна. Я хочу бути священником. Ну, п'йорти, каже. Виняв шуфляди бумагу, таку синювату канапу підпиши. Я взяв ту бумагу і прочитав. Я такий-такий в інтересах безпечності. Ну, не буду за текстом. Що ми підписувались? Чекай, я не маю, я хочу бути священником. Підписуєш чи ні? Рунік, чекай, я підписуєш чи ні? Уже ні. І звідти справки не даємо. Я вийшов, думаю, тут не треба мені ваша довідка. Ці документи, ціла папка, я там з одного паперу буду. Я приїхав в Загорь в семінарію. Коли я приїхав в Святослав'янську лавру, відбив поклінне. Пішов позвали документи, архімандрит, здоровий такий дядько з бородою. Я прийшов, як і всі люди, відкрив папку, достав ці документи, він так дивиться на мене. І перше питання. Справка з місця жительства є? Кажу, що ні, немає, мені не дали. І звідти документи не приймаємо. Я назад ці документи муху. Погоді, погоді, я не знаю літургію, я то і то, мені рекомендації зараз. І звідти не приймаємо. Кажу, погоді, погоді, ну то ж ти ж послухай мене, справка є? Говорю, ні, не приймаємо. Я туди, він сюди. І не приймаємо. Кенце закрилося. І моє життя хтось перекреслив своєю рукою. І вся моя мрія поставлена крапка. Я приїхав додому плачучи. Я нічого не міг кому сказати, мені було тяжко. Моїх документів ніхто не подивився. Рекомендації нікому не потрібні. Моє знання мови нікому не потрібне. Потрібна лише маленька справка з печаткою і підписю. Я розбитий поїхав до Почаєва, мене зустрів мій духовний наставник. Ну що, синочок, привезли приступлення в семінарію? Говорю, ні, отець. Не поняв, почему. І я не прийшов в КГБ. Він обняв мене поцілував, каже, молодець. Это первое, що ти мудро зробив. Молодець. І я теж не пройшов. Потім я знав, що його розлучили з дружиною, забрали в його приход і кинули його в монастирі за того певних причин. Ви знаєте, я не знав, що робити, але коли потім пішов час, я був зарахований в заочну форму, 4 семінарські курси я пройшов за 2 роки і був направлений одесь стажування благочинств. Багато є різного моменту, я скажу наперед. Я не був посвячений, рукоположений, коли ту осінь, коли мали мене посвятити, Бог спас мене. Бог оправдав мене і покликав до себе. Але ще було три довгі кроки боротьби. Знаєте, ще була велика боротьба, і отого разу, коли я знову приїздив до монастиря, мене зустрів той самий наставник, який каже, і ми читали русське Євангеліє? Ну, зачем воно мені? Ти що, ніколи не читав? Та ні, ми коли проходимо курс семінарії, то ми там за 2-3 місяці пролетіли. Мені зараз запитають, що читають на погребенні по неділях, що читають на отпіванні, на вінчанні. І то там написано, що ти не читав? Ні, говорю, я подарую тобі Євангелію. Вони подарував Євангелію. Я такий радий прийшов додому, але коли я почав читати Євангелію, як за нами Рокенті, який вчив нас і завжди казав, пущай, коли будеться, Рокенті це відкладав з літургію, пущай, коли будеться на парафіях, учіться, народи, хто імеє Євангелію, пущай, не читають.
Ушами коностацію лясають, лентом убирають, ходять і свечі светять, но не читають, бо коли будуть читати, говорити, з ума сидуть. Или в єресі палубні убігуть, і тоді кому-то боїться служити. Я розумів те і все. Але коли я почитав читати Євангелію Матвія у першому розділі, Авраам родив того, той родив того, той родив того, той родив того, тому він точно казав правду Інокентії, можна з розуму зійти. І ще одне таке хіба, ну Юда родив заради, жінки родять. А тут написано, чоловіки, на даний час я маю добрий момент, я маю гарну жінку, і дуже люблю її, але що хочу з любов'ю трошки зачепити її, так, ну, бувають різні моменти. Так от, слухай, жіночко, по писанню я 8 родив, ти що додати принесла? Вона завжди мені туди, яка добре, хоча пам'ятає, вивчив. Ну, так написано, житті, вибачайте. Але я коли прочитав оце все, думаю, точно можна з розуму зійти. Хіба таке писання? У мене питання для вас, добре? Можна відверто? Якщо читати Євангелію, сходимо з розуму чи ні? Сходимо чи ні? Обов'язково. Якщо не зійдеш з розуму, каюх тобі, Преисподня жде тебе. Христа раді безумний, і маємо ум Христа, браті і сестри. Доки наш ум не поміняється умом Христа, доки не проберемо євангельську віру у Христі Ісусі, наш ум веде нас, хто знає куди, тільки не до Христа. Христа раді безумний, написано, маємо ум Христа. Амінь. Добре, хай Бог благословить. Ну, прочитав так, оскільки, друга голова таке, третій розділ, 13-й вірш. Там написано, «Тогда приходить Ісус із Галілеї на Йордан, і Іоанну хреститься від Його. І Он же у землі говорив, не раду хреститься від Тебя, ти не приходиш ко мені. Но Ісус сказав до твердо, встань тебе, і вот таким образом должно исполнить всякую правду. Тот час допускає Тіво, і хрестившись, вийшов з води, і все небо отверзлось, і Дух Святий від голови зайшов на нього, і глас неба благоволюший, це син мой возлюблений, в котором моє благоволення. Я закрив Євангелію і викинув Штумбільська. Я точно знав, що є Штумбільська, є наша. Не може бути, щоб Христос у 30 років прийняв хрещення. Правильне хрещення, знаєте яке? Хрестне батько, хрестна мати, приносить маленьке дитятко. Ми кухаємо причастям Духа Святого, постригаємо, вони одрікаються від сатани, плюють на землю, покропляємо. От тобі хрещення. Ну, правда, то є, нема де подій тої правди, після кожного покропління, що я йому говорю, ну, так воно у нас прийнято завжди було. Оце геть, все нормально. А тут Христос у 30 років на Йордан прийшов. Чоловіче, це той Іван, якого ти 4 рази на рік оспівуєш, святий притечий Іван, це той Іван. Але очі закриті. Написано блаженний, кому відкрилася рука Господня. Якщо Бог відкриє, ніхто не закриє. Але якщо закрито, то ніхто відкрити може. Ви знаєте, я відкинув ту Євангелію, думаю, що дивська, але взяв, дивився з Христом, наша. І здатність до Московської патріархії, наша. Далі благословені святішого патріарха Московської і вся Русі Пімена. Наша. Читаю, не наша. Все одно хрестився. Я їй поклав, бо не розумів. Прийшов в неділю на родкову службу в собор, оспівали на родкову, зайшов у святе святих отець, благословіться, благословенності. Ви старенькі священні, скажіть, по чому Христос прийняв хрещення у 30 лет? Він подивився на мене, каже, братику, ти що на не знюхане? Врешті скажу, що я просто вас ненавидив. Для мене слово штунда, це було закінчення всякої розмови, всякого спілкування. Це все було. Я не міг розуміти, я почав читати. Я запалював свої свічі. До 200 комітів були, ми не запалювалися з цими свічами, лопатами. І я молився. Я відбав чергу своїх поклонів, 7700 недільних. Я відбував все, робив далі. Прочитавши раз Євангелію, нічого не зрозумів. Художня книжка. Прочитав вже другий раз, воно якось поверхово було. Але коли третій раз, я молився до Варварії, до Пантелеймона, до Миколаї, до Богородиці, до всіх святих. І коли я третій раз прочитав Євангелію, вона заговорила до мене. І навіть сказала, молодець, ти маєш гарні освіти. Молодець, ти такий добрий, ти об'їжджаєш лаври монастирі. Вона заговорила, що я є грішний чоловік. Що мені теж треба покаяння, але я не хочу цього слухати. Ви знаєте, відкинув і не знав, що далі робити. Але коли я знову читав, це Євангеліє говорило вихід мені. Любові вічною я полюбив тебе і простер своє благовоління. Божа ласка простерта була до мене, і у мене пішла боротьба. Я почав бачити більше, більше. І коли одного разу ми були на похорон злочини,
Уховали п'яницю Гіркового. І я сам записував у журнал церковний на вику порядку його прізвищення по батькові, рік народження. Причина смерті читаю алкогольне отруєння. Так і записав алкогольне отруєння. Але коли ж розпівали зі святими у покої душі Христа раба твоя, коли ж все святі упокоюваються, царство небесне, життя безконечне, вечний покой, то совість моя молодеча простулася. Вінець на лоб дали, пропускне письмо в руки, але він п'яниця в церкву ніколи не ходив, жінку бив. Ми йдемо додому, я благочинного заполукав отець. Ви, старі священники, ну чому ж ми так робимо? Ми ж у церкву не ходив, він її таке робив, він був партійним, він п'яниця був. Ми так подивився на мене чисто по-українськи, а ти як теряси виденне. А тобі яка різниця? Заплатили, поховали, хай гниє, а тобі яка різниця? Нас так і було, якщо платили гарно, то співали мені плохо. Я почав собі думати, Господи, то невже я маю так бути? Адже я вірю, що ти є сильний Бог. Ти не є просто фігура чи істукан. Я почав мати велику боротьбу. Я сказав, зрештою, я не хочу бути ні священником, ні ксьондзом. Ну, вірю, що я ніколи не буду за точно. Я буду просто людиною. Я пішов працювати по спеціальності, мав ще одну освіту ветеринарну. Я пішов працювати головним лікарем там, де я живу. Чи жив, пішов працювати, 12 років я там пропрацював. Але Бог не оставив мене, чуєте? Бог почав стукати в моє серце. І я почав знову читати, і мати не мене вона до віручів. Я ненавижу цих віручих, я вже не йду в собрання, але мені любо якось на них дивитися стає. Я почав сповідуватися. 12 разів сповідувався, одріхався. Останній раз я поїхав до Почаєва. Священники перезвонили до Почаєва на місці, бо що зі мною біда, що секти мають на його вплив. Мене зустрів мій наставник, я молився всі 150 і 100 разів нашій Богородиці. Я відбив всі свої поклони. Я розказав все, я зрікся від всього. І сказав мені на місці, пущай, через 2 часа прийдеш к алтарю, і я сам собі чищу себе таїнством тіла і крові Господня. І як от себе відступника, я буду причащати, щоб ти був посвящен у віру на віки віков нашою. Я согласився на місці, дасть мені причастя. Я вийшов на вертову лаврі, там на Успенській соборі дерева, я сів на скам'яку куточку і почав читати Євангелію свою знову, яку дав мені монастир, яку ви мені її дали. Я просто порвав би ту Євангелію, викинув би, але то ж батюшка дав. Я став читаю і плачу, а Євангелію говорить до мене, що він любить мене, що Господь любить мене. Я так читав, і ззаду хтось заговорив, я здригнувся. Братець, що читаєш? Я повивив лице, але бистро опустив, бо я заплаканий, бо молодий монах стояв біля мене. Як бачу, що я заплаканий, то не сміх мене візьмуть, і монахи будуть довго мене підспівувати. Я у монахів брав ікони, торгував на Луцьку і Волинську область, і банки наші. Я пустив голову, що, братець, читаєш? Я через пішов показав так Євангелію. Він пильно подивився на Євангелію, каже, ой, братець, не шибко читає ту книжицю, бо може так случиться, що вона ухватить тебе і не відпустить. Я дякую Богу моєму, що прийшов час і ця Євангелія ухватила мене. І ще більше дякую, що вона не відпустила мене, браті і сестри. Вона ухватила мою родину, вона ухватила моє село, вона ухватила мою дружину, моїх дітей, вона мені ухватила моєї дружини, сім'ю, моєї дружини, родину. Я дякую Богу, що основне ця Євангелія ухватає. І дякую Богу, що вона не відпускає, це основне. Але боротьба не закінчилася. Я причастився, як у розбойниця прийшов алтаря, як у розбойниця приймав цілий кров, як у страстя Христові, входящи Христа, мене повели у святої святих, і я вже був свобідний, неділя. А в будні знову читаю Євангелію, знову плачу. Я свобідний тілом, я свобідний отак в думці, але на душі, на серці камінь у мене лежить. Якась тягар, якийсь гріх мучить мене. Я об'їжджаю лаври монастирів, мене багато мощей святих, мене речей святих стільки багато, мене свіжі-свіжі ікони, але тягар не знімається. Я вже поліцілий сутки лампади, але тягар не знімається. Я кожен вечір кампіс читаю, я кожен вечір стаю перед заступницею і знову знаю, Пресвятая Богородиця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, святі, посвяти, зцілення моша наша, імені Твоєго раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я відпіваю, відпіваю, але нічого не злетає. Томиться голос, збориться сном, але на душі є камінь, я не знав знайти перемогу. Хочу сказати відверто, де безсильна людина, там є сильний Бог. Амінь. На неділю приїхав до мене голова сільської ради Михайло Степанович у другому селі, село Перетовка, Кам'янець, звідти, якщо були вас, то знаєте, у другому селі
покурила худоба. Треба йти зробити обхід. Вони завезли мене туди. Кажу, ви їдьте, бо неділя пізно, я пройдуся лісом додому, відпочину. Я обійшов село, нічого страшного не було. Вертаюся назад. Полицю літів. Які там були твої на Україні? Хто був з України колись, то знаєте, хатка, з одної живуть, а з одної сторони коментарі, то думали, твої літів. Але в вогні така червона табличка там і буквами. Ох, як прочитав, то ж підскочив. На російській мові написано «Молитвений дом» і знов посеред ті три веселі букви. ЄКБ. А мені що КГБ? Що ЄКБ? Я на тих людей мав, яких не люблю. Аж поскочив, плюнув і пішов собі далі. А вони йдуть у собрання і вітають, кажуть, слава Богу, я пішку на землю. Вони мені, слава Богу, я пішку на землю, віруючи. Підходить далеко моя родичка і каже, були за Венезером, то лі там є такі чорні спає, і Володька, то їх не мати, то ви тобі відібрати, то ми чоси. І вона підходить і каже, слухайте, а не хотіли зайти побачити наше собрання? Я кажу, що не бачу, яка мені там тіпа є, чи що? І я пішов собі далі. Хоч то була тоді церква, чиститься союз ЄКБ, але тоді сильно діяв вже Дух Святий. Я не знаю, як ви маєте відношення до Духа Святого, але в тій церкві тоді сильно діяв Дух Святий. Вона прийшла в церкву, склонилася на коліна, а Дух Святий каже, дочь моя, то ще тато було за ним служення, іди ще раз скажи. Вона зривається з ним і біжить, а я вже далеко, ж молодий чоловік. Чекайте, чекайте, що не треба. Куди хочу. А може хочу зайти в собрання, тому була і була. Пізно до церкви, побачу, що вони роблять. Добрий кот. Я буду сказувати далі, я тільки прошу не сміти, от сміятися, я перестаю. Я одне знав добре, Єрогенький казав, що ми людям казали, що в них при вході закопують Божу Матеру з Христом. Щоб усі йшли топкалися по Божій Матері по Христу. Я вже як заходив, знаєте, був в нашу церкву, зараз хтось так заходив, я би зразу прикликав би вас, ми молилися, щоб у Солі очистив того одержимого чоловіка. Ви знаєте, крепко широко ступав, щоб не наступити на Божу Матір. Ну так широко, ну представте, з боку заходить людина, вроді нормально, з головою, і чисто в одязі ступає, хто знає, як ми б думали, хто знає, що. Жарке, я зняв одежу верхню, знаєш, там всюду сатана, все хрещуся, щоб не пристало нічого. Зняв одежу і кручаю, щоб такі дерев'яні. Я перехрестив кручечка, повісив одежу свою, тоді великим знаменням ще раз перехрестив, щоб ніяке не чисте не пристало. І тільки в зал заходить, чую задник і шарудіння. Я як обернувся, а доступив хтось. Набрався на лосі на мого святого плаща перехрещеного, помістив свого. Ви знаєте, я як не рвону до того плаща, як не кину, ще раз перехрестив греко, вже ніхто не чекав. Помогло. На сьогоднішній час я можу сміятися, але це моє життя. І зараз з боку дивлюся на це, ну, одержима людина. Весь повна розуму. Але не судіть мене. Так віра моя вчила, батьківська. Так я був навчений, я йшов за своїм Господом. Ви знаєте, я стояв там, ну я зрадів перше, я не був там в собранні, дивлюся з нашої парафії, що є Уляна, що є Олексій, там ще є, ще, ну, хорошо. Якщо вони мене здадуть, я їх знам. Вони будуть мовчати, я буду мовчати. Ну, правда, ми мовчали. На велику радість скажу, коли їхав це раз до Америки, ми з дружиною бісідували на цю тему. Я так порахував, хто тоді був невіруючий, і хочу сказати одне. Я дякую Богові. Всі, кого я згадав, хто тоді був, всі ми з часом всі покаялися. Всі стали віруючими, знаєте, для мене це є велике. Дехто ж у вечір стали, всі покаялися. Ви знаєте, що я стояв далі, гарно проповідують, я трохи писання знав, гарно проповідують. Співають, я в ЕДР групи не було, тоді ще було, тоді ще не було свободи, не було України ще, тоді було ще в цій владі. І співали всі хором, а хором на всю округу гарний хор. Вони так гарно співають, так змістовно, енергійно, молоді. Ну так нагло, що не можна переслухати. Що не співають до мене? Грішник, кайся, грішник, кайся, грішник, кайся, грішник, кайся. Я вже не можу стерпіти, тому що нема ще нікого. Ну чого вчепилися ви до мене? Я не знав, що це не вони очепилися, любі мої. Не вони, а він. Не вони, а він, браті і сестри. Господь Ісус був тоді там, який я не бачу його очима. Я бачу лише сектантів і штундів. На кінець п'ять псалом, невже не уйдеш ти, не прийде в Христа? Ну, яке вам діло? Сошу твою душу їм не зробити. Але де безсильна людина є сильний Бог, хай скажу. Знаєте, що робиться далі? Брат закафтор, яка в мене велика проблема, стали молитися всі. Перше моє враження, чому ви кричите? Що, бо глухі? Кричають усі. Але коли ми стали сильно молитися, коли я їх поносив, посміхався, у той час я сам хотів молитися. У той час серце моє почало битися нерівно. Я не знаю, що це, люди, це ж сектанти. Я опустив момент великий, коли я зайшов у собрання,
Що перший раз той зайшов, мені все не так було, просто я такий старий, і такий, знаєте, там з ридом, гарно такий тест, приповідав Христа Розп'ятого, такий сільський дядько, вироблений, полудримає. Та свій батюшка старий, то ми гарний ризи йому бороду плоте. Ой, нормально, а не такі мені ніякі. Хор теж мені ніякі, ви теж мені ніякі. І от моє перше бажання, де діти Божі, там і сатана. Де діти Божі, там і сатана. Знаєте, моє бажання було? Немає ні Констанції, ні фігурі, ні Христа. Тільки рамку здоровий, проповідник Христа Розп'ятого. За польське видівка. От якби ця рамка впала і на голову тому просвітлю. Ви знаєте що? Обривається ця рамка по голові, якби дасть йому. Та я чуть із православної церкви, не перескочив харизматично. Я чуть не блискав. Мені так було приємно, так тобі мені треба. Потім розв'язав просто пробачення. Де діти Божі, там і сатана. Ніколи він не відпускає з маршом, з радостю. Всі сили прикладає. Бажання буде виконувати. Сон дасть такий, що страшне. Я не хочу цьому пояснятися. Але той, хто за нами, сильніший. Той, хто за нами, сильніший проти того, хто проти нас. Вони вже моляться, я так далеко стою. І коли сили стали молитися, я перший раз в житті схотів молитися. Але для мене це був великий гріх, велике святотатство. Я не мав права молитися молитвою отак заучив, ну, своєю. Я тільки мав право молитися по молитву Слову або по Акафісу. А молитися отак я не маю права, це святотатство. Але в той момент велика була боротьба. І я перший раз в житті не молився устами, вже не стидно було вас. Щастя моє, що моє це закрити очима, не бачиш, що сльози мене вже біжать. Я вітаю, щоб хто не бачив. І я перший раз сказав, Ісус, я люблю тебе. Але я заблудився. Це Євангеліє, яку дали мені у монастирі отець, вона веде мене в собрані. Ці люди проповідують по цій Євангелії, яка в мене. Моя віра веде мене в соборі, я заблудився. Господи, поможи мені. Господи, змилуйся наді мною. Боже, змилуйся наді мною. Я хочу ще щось молитися. Я цих людей ненавидив. Одна серед них була людина, яку я взагалі не переносив. Ліда її звати. Вторий коли прийшов вічність. Старша жінка, мені в колгосп давали людей на роботу, бригади ведучі, я б дав важку роботу, вони мені пробували, не говорять, як не кричу на них, вони мовчають, а ця Ліда ніколи не мовчала. Одного разу пішла до мене в кабінет, уперла за своїм ліктем в мій стіл і каже, Степанович, не вискікуйте крепко, ви ще будете вірючі, ви ще будете пропили Слово Боже. Ви знаєте, я так смирився, кажу, хай мене грім заб'є, хай мене земля з'їсть, яка в штурмі буде, поняла? Не, каже, і грім вас не заб'є, і земля не сість, але ви вірою, що точно будете. Повірте мені, я потім боявся, що вона йшла на одну вулицю, те на другу. Ну боявся, така уперта була. Я молюся в тому собранні, вони всі моляться, вони я б ще щось молився, як мені ця Ліда. І знову на першу біг. Наперед вийшла до кафедри, протягнула таку здорову руку і каже, внімай народ словам моїм, ібо так нині говорить Господь. І починаємо пророкувати, отут моя молитва пропала, отут я став, думаю, ти, баба колгоспна, ти що, семінарію маєш? Ти що, інститут кончила, тупа баба, який дух пане говорить через тебе? Я не знаю, що вони почають пропити, кому ти, баба, з колгоспу, я ж тебе добре знаю. І я сильно розгнівався, вона не слухає мене, вона далі пророкує, вони сильно почали чомусь плакати усі, почали ще дужче молитися. Я там, який був далеко в коридорі, переповнився, можливо, страхом, але він відійшов від мене. І я відчув, як моє серце почало наповнюватися чимось гарячим і приємним. Я чув, як з моєї душі щось валиться. Я чув, що Господь не було, дай, пожалуйста, від моє серце. І тоді в гордині своїй я закрив свої очі, закрив уста і думку і сказав, Ісус, я так довго шукаю тебе і знайти не можу. Я не вірю, що ти з ними. Я не вірю цій Ліді. Я не вірю вже нікому. Але можливо ти з ними. Ну ні, ти не можеш бути з ними. Ну можливо хоч трошки. То ти чуєш мою думку. Приведи цю людину зараз до мене. І хай скаже, що я не вірю. Утверди якось мою віру. Я ще щось від нього говорить. Але гаряча рука взяла мою руку. Я підскочив. Я здригнувся. Ліда стояла перед мене. Не мов би труба. От душа, котра взиває до мене і говорить, Господи, єсть я туди, подойди ко мне. І так, син мой, дитя моє, я ізбрав тебе від чрева матері, посему будеш моїм свідетелем і служителем. Ноги б'ються одне в одне. Хто притягнув Ліду? Хто їй розказав? Але сильно заплакав. Я на початку моїй проповіді казав вам, моє в житті ніхто ніколи не звав синочок. Тато ніхто ніколи не дав мені цукерка. Але тут Господь сказав, син мой, дитя моє, які солодкі мені були ці слова.
Я заридав, я заплакав, я впав на свої коліна. Я почав ридатися, Господи, прийми мене. Старий хідник посвітив, поклав руки, прийми, Господи, його в царство твоє. Всі почали плакати, всі почали сильно молитися. І коли молитва скінчилася, я встав, і от чудо. Цих людей я ненавидив, вони були всюду штунди. Всюду були сектанти, а їх уже немає. Ні в хорі, ні в залі, ні в проповідника. Всі стояли біля мене, але це вже не були сектанти. Це були мої браття і сестри. Вони всі обнімали мене. Вони всі цілували мене. Вони всі благословляли мене. Люди, за що ви мене благословляєте? Я ненавидив вас. Я поносив вас, люди. Але я плював на тебе, Господи. І він простив мене. І сказав я, що Боже, покажу, що соділаю. Прийде час, устане це село. Устане церква. Устануть влади. І саме тяжче, коли не стало моє розлучення з дружиною. Молоді, ви зрозумієте, я любив і любив люд свою дружину. Ми поженилися рано, бо я мав мати матушку, щоб висвятитися. У нас була дитина перша. Зараз цій дитині 18 років. І ви знаєте, я любив понад все мою дружину, мою дитину. І ось прийшов час, вона забрала речі, або я, або ти. Увечері ми збиралися по хатах зібрання, бо ми 7 кілометрів були. А з пару старушок було, ми збиралися по хатах уже. Одного разу я вдягнувся, хочу йти в ріка куди. Кажу, зібрання. Так, вибирай, бо це останній тобі раз. Або штунди, або я. Я взяв її за руки, хотів поцілувати, але вона була категорична, або я, або штунди. Можливо, я занадто говорю всі свої відносини, але я кажу життя своє. Я так подумав, вона молода. Вона все зрозуміє, тому я побуду там, ну не піду місяць-два, вона успокоїться, і далі буде все добре. Я з нього плаща, кажу, добре, я остаюся вдома. О, моя жінка так перемінилася, так гарно мене поцілувала. Цитата поцілувала. Так гарно обняла, так все було добре. Ми зайшли в хату, так гарно, коли мене ходить, я аж зрадів. Але я так ходив собі, вона стала речі, щось говорить, там вечерю готує. Я підійшов до столу і взяв свою Євангельку. І отак, де попало, відкрив. І прочитав, хто возлюбить волі, нежели мене, недостойний мене. Мої ноги задивилися другий раз. Я бистро встав, мені вважають, куди? Кажу, що віруючи, так я йду до собрання. Чекай, завтра мама моя прийде, забере мене, чекай. Чекай, я піду, я їм валю, я їм розкажу, розбуди сім'ю. Штунди, секта, бандюги. І почав з словами такими страшними. Ми йдемо рубити сніг, я молюся Богові. Ми прийшли в хатку, натоплене зібрання почалося. Як він каже, старенький каже, зніми шубу, Клава, бо гаряче, і чіпай мене. Ти добре зрозумів, що лучше не чіпати. Але так сіла, знаєте, гарно співає, старенька мене гарно співали. Проповідують, а я молюся Богу, але нічого не бере, вона кипить. Я кажу, Господи, що я така тверда людина, ти міг мене спасти, невже ти не можеш її спасти, Боже, ти можеш, я тільки молився. Ще раз кажу, де безсильна людина, там сильний Бог. Що мої браті не робили? Що мої сестри не робили? Моя дружина була як камінна. Що робить Бог? Підіймає на першій лавиці дитину, яка ходить у другий клас, Танюша. Вона встала і розказала вірша. А моїй жінці гаряче зробилося. Нема музика, де ти обігала. Сидить шубою на себе. А я дивлюся вже, дякую Богу, не можна зрозуміти. Зараз кінчиться з ним, що вони кричать. Скінчилося зібрання, встала, йде я за нею. Воно перше, я за нею, не можу зачепити. Ми прийшли додому, бабушка наша старенька гляділа малу. Як закричить, ну що, доцю, бачила те штутівське збігнисько, бачила? Вона так помірковано каже, бабцю, нічого не хотіла. Хотіла б жити, як та сім'я живе, хотіла б жити своїм чоловіком. На небесах мати те, що вони хочуть мати. І щоб наша свята, коли виросте, розказувала більше, як та дівчинка розказує, бабця, як ти плесне в долоні, як закричиться, Боже милосердний, уже штунди і цим щось зробили, вже наврочили, вже ця говорить, як не сповне розуму, а я не знаю, що робити. Моя жінка не мала мені молитися, бо я молився язиком. Ви цього не зрозумієте, я став на коліна. Вона тихенько брала мене туди зверху і так кресло піднімала. Це дуже приємно, коли твоя рідня жінка, і тебе так гарно не вірте, бо просіжно, та й зроблять вечір, болить туди. Ну якби я був православним, воно все було добрим моментом. Але я вірю, що мені треба йти за Господом. Я вірю, що це не вона, а знову він, як і другий. Ви знаєте, коли я мав молитися, вона або хрестила мене, або била по устах.
Я не знав, що робити, але ще коли вона сказала, я перед дядом тихенько молився. І в той момент, коли вона прийшла, сказала ці слова, я дивився, не знаю, що вона не підійшла до мене. Вона пробувала ставити ці речі, валізи, потім розв'язувати ці гусли. І я пішов у свою спальню, прикрив двері, не включаючи світла. Я упав на коліна своєї свого ліжка, став на коліна і почав молитися, не голосно тихенько. І коли я тільки почав молитися в той момент, я почув, що відкрилися двері. Я приготувався, тут дуже добре. Я приготувався до другого, але я молився. І в той момент я почув, як моя дружина тихенько опускається на коліна біля мене. Потім вона дала дитинку мені в руки, упала мені сюди на плечко. Та сильно плакала і шептала мені, прости, якщо можеш, пане. Прости. І сльози котилися по моїй грудях, це дуже приємно, чоловіки, щоб ви знали. Так приємно. Я не знаю, що робити, боюся літо обняти і поцілувати, не знав що. Але я вам скажу, коли мене вінчали благочинство, зведений хор, багато священства. Але я твердо знаю, о той перші мої сімейні молитві благословив мене Господь. Як хочете мене розумієте, я не можу вам цього всього розказати. Як перший раз ми молилися, я обняв неї, ми їй молилися і цілувалися, і дитя знову цілували, і знову молилися, і воно сплося все одне. Але я був самим щасливим чоловіком на землі. Мій дім пішов до Господа, мій дім пішов до Ісуса. Тому разу моя дочка приймала хрещення, а ми дивилися, як з жінкою стояли, і дивилися одне на обічі, як це був перший день нашого знайомства, і плакали. Вона показувала, каже, дивися на наше молитво у воді, ми дякували Бога. Коли мій син, я був 16 років, інколи встає на проповідь, я радуюся на дружину, ми плачемо, ото наша молитва. Коли діти розкажуть вірші, ми знову плачемо, ото наша молитва. Господь зробив це зі мною. Я став віруючим, я народився у грудні місяці, 13-го на Андрею, 1987 року. І пусть від смерті діти мої знаю, як Христом спасен. Щоб я не переходив, подйоми знати, чи не сини, браті і сестри, я знаю, мій відкупитель живий. Я знаю, що ця Євангелія уплатила мене і не розпустила, я дякую моєму Богові. Мені багато питають, де береш силу, робити можеш, ідеш проповідувати. В цьому є сила наша, браті і сестри, у Христі Ісусі. Друже, це зробив зі мною Господь. Він незрівні робіще хоче зробити сьогодні з тобою. Він хоче вирвати тебе від суєтного твого життя. Можливо, ти, називаючи батьком своїм Отця Небесного, не знаєш, що він одного разу покличе тебе, і ти будеш давати звіт перед ним. Я хочу сказати більше, друзі мої, учитель тут, алілюя. Господь сьогодні є серед нас, і він хоче дати мир твоїй моїй душі. Він хоче сьогодні благословити тебе і мене. Чи готове твоє серце до того? Хай Господь благословить тебе, хай Господь спас мене. Та Господь оправдав мене, і на сьогоднішній час, як я щасливий, бо я є в Господі. Наші імена записані в книгу життя, і так навіки з Господом будем. Дуже довший час мене перепитували, скажіть, а скільки вам заплатили віруючі, що ви пішли туди? Бо знаєш, я не рахував. А скільки? Ну що вам дали? Бо знаєш, я шкідрий чоловік, я робив не брав, бо знав, що союз вольне. Гривня немає ціни, я взяв кожу золотом. Як золотом, а скільки, коли рахував? Бо написано, там, де ми будемо ходити, вулиці будуть з чистого золота. І там буде прекрасне і святе. І наша зарплата в рубцях Ісуса Христа. Наше життя йому належить. Тому хай прибуде йому слава. Бо він достойний слави, як вічний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Творючи ікони чи фігури, але в цьому місці Ісус, алілюя йому. Молиться твоя мама і тато. Сьогодні Ісус Господь дивиться на твоє серце. А можливо є серед нас такі, які втомилися в життю. А можливо серед нас є такі, хто має духовну руїну. А можливо серед нас є такі, хто має духовну боротьбу. Господь сьогодні кличе тебе і мене. І він хоче дати мир твоїй душі. Друже, дорогі, я не приніс того миру, але цей мир на собі себе приніс Ісус Христос із Назарету. І він хоче дати тобі мир. Церква молиться, ми продовжуємо молитися, вірю в присутність Духа Святого. Я вірю, що Дух Святий сьогодні хоче робити свою роботу, наповнити твоє серце до розливу. А можливо, хтось має сьогодні проблему. Можливо, хтось сьогодні хотів би сказати Ісусу, полікуй мою душу. Поліч мої рани, Господи. Ти не можеш того сказати дружині, чоловікові, тату, мамові. Ти не можеш сказати служителю, але в цьому місці я тобі поможу все розказати. Якщо я тоді втомився, хто хоче мати духовне обновлення,
не стираючись, будь ласка, пройдіть сюди наперед, і ми будемо молитися за вас. Пройдіть сюди наперед до мене, до Господа. Приходіть ваші коліна, і церква понесе вас на руках молитви. І Боже, ми почуємо в вашому серці, якщо є такі. Хто хоче, щоб церква за нього помолилася, хто хоче мати духовне обновлення і не стирається Господа, пройдіть, будь ласка, ближче до кафедри, приходіть ваші коліна, і ми будемо молитися. Церква, молимося, алілуя тебе, небеса Господи. Благословенне ім'я Твоє, Владимир Романаудес. Благослови тих, хто виходить сьогодні до Тебе, Божий Сину. Благослови Божу, за Тебе, Небеса Романаудес, Романто. А Боже, Дух Святий, хай Твоє помазання буде велике на нарідці. Хай Твоя ласка мене сьогодні почує все царство народу Твого. Ти бачиш, брати і сестри, прибачиш кожного із нас. Ти бачиш, хто біжить наперед і падає на коліна. Хто, можливо, втомився і сьогодні рятується у Твоїх днів, Боже, дай порятунок. Ми молимо Тебе, алілуя Тобі, Боже. Ти бачиш цих людей, ти бачиш у коридори, ти бачиш, які стоять на колінах, і від тебе нам, Боже, торкайся Духом Святим, Боже. Або Отче, на мене не спаралди, а й Твій Святий Божественний мир, він зійдав серце народу Твого, на мене не спаралди. Або Отче, Дух Святий, благослови кожного брата, благослови кожну сестру, особливо тих, хто вийшли перед Тебе, Пане, на коліна Твої, Боже. Вони розмовляють з Тобою, на мене не спаралди. Або Отче, Дух Святий, на мене главне, він подав до мене, як рабанай, на мене, як старамане. Або Отче, Дух Святий, слава Тобі, Боже, учишся та їхні. Благослови милостю Твоєю, Боже, благослови їх ласкою Твоєю, алілуя на мене. Ти знаєш кожного Господа, хто зі тою проблемою вийшов, хто вийшов на покаяння, прости й помилуй, Господи, хто має боротьбу вийде на зустріч, Господь наш і Бог наш. Алілуя! Термена у дестрамента не вирішає. Ми продовжуємо молитву. Я дивлюся, як вічний завтра людей упала на коліна. Але Дух Святий ще звертається сердець. І у вас є боротьба йти чи не йти. Не йти, а тихти вам треба. Дух Святий звертається тебе. І я для тебе, дружа, роблю ще один заклик. Хто спізнився вийти сюди, будь ласка. Ти можеш вийти зараз під цей своїй молитви. Упасти на коліна перед Богом. І розказати йому твою хворобу. Розказати твою проблему. Розказати твоє покаяння перед Богом. Якщо Дух Святий звертається, будь ласка. Проходьте ще наперед. А ми молимося, браті і сестри, молимося. Алілуя тебе, ребене, гестера, мене, і дерев'янто. Звертайся ще, Дух Святий, сердець народу Твого. Хай повідуть до тебе, Бога, Авраама, Ісака, Якова. У ім'я Ісу, ми стоїмо перед тобою, благословимо Твоє ім'я святе. Ми дякуємо Тобі за силу Духа Святого. Алілуя тобі, мій Господь. Я так хочу додому, до краю, Боже. Благослови моє повернення додому. Благослови там мою дружину, моїх діток, мою маму, Боже. Хай моє Твоє милосердя буде на родині моїй, Боже, надалі. Благословенний Ти, Господь, розгорячене ім'я Твоє. Дякую Тобі за присутність, Дух Святий. Алілуя. Кир балай на тебе, де гестера мене у дерев'янку. Або Отче, Дух Святий, на мене гестера мене. Кир балай на тебе, де гестера мене у тобі, вітальні, алілуя. Або Отче, наповни кожне серце ладиком. Щоб ми ніхто не пішов твої дужими слово місцем. Щоб ми ніхто не пішов твої дужим своїм церквою, Боже. Де ми твої помисальні буде положити на нині цей. Щоб ми ще раді, що тебе, де гестера мене у дерев'янку. Або Отче, Дух Святий, на мене гестера мене. Кир балай. Або Отче, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, місія Господь, хвала тобі, Спаситель наш, хвала тобі. Я дякую тобі за то зібрання, яке ми мали. Я дякую за той добрий вечір, який ми мали. Я міг розказати тим людям, то все, що ти зробив моєму життю, а у них ти маєш зробити незрівні робіше. Дай віру твердо плані на тебе, прошу тебе, з милом розпусти, і будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ще наш. Ще наш.